Олександр Високий підійшла, задивилася в очі. Підійшла, задивилася в очі, обняла й розтулила вуста. У спокусах твоїх жіночих проминають мої літа. Проминають, мов сонячні весни, мов сіяння вечірніх заграв. Зізнаюся, за погляд небесний я назавжди тебе покохав. Ти мене в своїх чарах згубила, день і ніч я в обіймах палких. Розлюбити тебе вже не сила, це вже справді не в силах моїх.